Гречка, макарони та олія подорожчали у Дніпрі за останній тиждень. Трохи подешевшали цукор, молоко, яйця, картопля та свинина. На 11 гривень упала у ціні курятина, не змінилась вартість хліба. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Моздніпр». Експерти дають не надто оптимістичні прогнози. Кажуть, на цінову політику можуть вплинути зміни у сфері оподаткування. Теперь о налоге на выведенный капитал речи не идет. Малый бизнес тоже ждет много сюрпризов и микробизнес. Например, введение кассовых операций с первой же гривни, регистраторов кассовых операций с первой же гривни. Всем, кроме первой группы. Первая группа – это рынки и бытовые услуги.